На в'їздах до Сум виставляють контрольно-пропускні пункти. Засобів захисту на 3 дні у Білопільській райлікарні. Яким був останній день торгівлі на сумських ринках? Добрий вечір. Підбиваємо підсумки четверга, 26 березня. У Сумах починають виставляти контрольно-пропускні пункти. Свою роботу вони мали почати опівдні. Катерина Гладенко побувала на одному з них. Контрольно-пропускний пункт на Роменській – один із 6, які мають запрацювати у Сумах. Сьогодні тут 2 працівники – поліції та медик. Перевіряють тільки тих, хто в'їжджає у місто. Ви ж бачите, скільки машин і скільки нас. Під час зупинки автівок водіям та пасажирам вимірюють температуру та питають про самопочуття. Тим, у кого температура вища за норму, пропонують зачекати кілька хвилин на узбіччі, аби провести повторне вимірювання. У пана Сергія термометр показав температуру 37,4. Може, що включена печка. За кілька хвилин температуру переміряли і чоловіків відпустили. Добре, я все почуваю. Ми переживаємо за себе, за своїх рідних і близьких, тож вважаємо це все правильно. Чергувати на контрольно-пропускних пунктах бригади будуть по 12 годин. Запитати, чи не були за кордоном, як себе почувають, чи немає ніяких скарг, вимірять температуру. Якщо є звичайна температура, то провести анкетування. І якщо є температура, ми викликаємо потім уже своєї роботи, телефонуємо лікареві чи керівникові і вирішуємо далі це запитання. Взагалі самоізоляція. КПП у Сумах має бути 6. На вулиці Харківській, в районі Розворотного кільця, на кінцевій зупинці вулиці Баранівської, на перехресті проспекта Курський та вулиці Брянської, на Білопільському шляху біля будинку 38, на Розворотному кільці на вулиці Роменська та біля будинку 189 на вулиці Герасима Кондратєва. Треба ж розуміти, що тільки пости почали працювати такі. Перевірка буде всіх транспортних засобів. Без виключення. Особливо звертається увага на автомобілі, які рухаються на реєстрації не Сумської області, а також де перебуває значна кількість пасажирів. Згідно з рішенням виконавчого комітету, на контрольно-пропускних пунктах мають працювати лікарі-медики та працівники Держпродспоживслужби. Крім того, весь транспорт має дезінфікуватись. Я повідомив керівництво про створення таких груп. До цього часу я наказу не отримав, можу працівників направити. В разі отримання цього наказу ми будемо проводити дезінфекцію того автотранспорту, в якому будуть медпрацівники виявляти хворого, не хворого, або підозрілого на хворобу ГРВІ чи там якого іншого, то проведемо дезінфекцію. Працювати такі пости, згідно з рішенням виконавчого комітету, мають до закінчення карантину, який наразі продовжений до 24 квітня. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Рішення виконавчого комітету про обмеження на дорогах ухвалили 24 березня. За документом, на КПП опитуватимуть пасажирів авто про місце проживання та місце роботи. Цікавитимуться останніми їхніми візитами за кордон і поїздками до інших областей країни. Запитуватимуть, чи контактували вони з людьми хворими чи з підозрою на коронавірус, а також вимірюватимуть температуру тіла і проводитимуть санітарний огляд речей і багажу. Про те, що до Сум не впускатимуть людей, які тут не проживають, не працюють чи не мають нерухомості, у рішенні виконкому не йдеться. Додам, що контрольно-пропускні пункти сьогодні почали виставляти також у Конотопі. Учора у Сумах зафіксували першу людину хвору на коронавірус. Це жінка, яка 10 березня повернулася з Чехії. Захворіла 19 числа, а від 23 березня перебуває у лікарні. Дуже дуже добре, температури немає, нічого немає. Кашель іноді буває. Температури не було взагалі. Температура підіймалася тільки під вечір. І температура була невисока. До 38 градусів. 37,5-37,9. Не більше того. Як почала з'являтися температура, почав з'являтися кашель. У Конотопському районі вчора ввечері померла жінка, в якої 2 швидкі тести на коронавірус дали позитивний результат.
Чи був це саме COVID-19 у Сумському лабораторному центрі, поки сказати не можуть. Чекають на результати, сказав нам о 6:30 вечора сьогодні директор центру Володимир Збаражський. За його словами, жінка контактувала з півсотнею людей. Перші 6 тестів вона запустила на тих осіб, які прийшли, надійшли нам з Конотопа. Тобто ми повторно, підчеркую, повторно зараз починаємо дослідження вже матеріалу, сективного матеріалу від цієї хворої, який буде вже 100% нам скаже. Це не те, що там взяли ми чи з носоглотки, чи десь там змили. Значить, це вже сективний матеріал, який ми будемо взяти в дослідження, який вже 100% надасть нам інформацію, чи вона хворіла коронавірусом, чи ні. За інформацією МОЗу, на ранок 26 березня в Україні виявили 156 хворих. 5 людей померли, один пацієнт одужав і його виписали з лікарні. 3 доби. Настільки вистачить засобів індивідуального захисту для медперсоналу Білопільської районної лікарні. Окрім цього, тут також мають 4 апарати штучної вентиляції легенів і 12 інфекційних боксів. Через запроваджений карантин усе це показати нам не змогли, але дещо розповіли. Репортаж від Лілії Христенко. Від початку карантину тут припинили приймати планових хворих. У разі, якщо до них поступатиме пацієнти з коронавірусом, персонал має засоби захисту. Наскільки його може вистачити, наприклад? Ну, десь на 3 доби максимум. Підготували для хворих 12 інфекційних боксів, говорить головний лікар, і мають резерви. Загалом це 40 додаткових місць. Якщо такий буде сценарій, що буде рости захворюваність на коронавірусну інфекцію, в нас є план перепрофілювання інших відділень під хворих для надання медичної допомоги хворим з коронавірусною інфекцією. Це і хірургічне відділення, це гінекологічне відділення, це і терапевтичне відділення. За його словами, лікарня отримала 170 тисяч гривень від місцевих об'єднаних територіальних громад і районного бюджету. На них замовили 10 тестів, чекають на їх прибуття. Ми будемо в обласну лікарню в разі необхідності доставляти біологічний матеріал від хворого, і там буде проводитися більш точніша діагностика коронавірусної інфекції. Усього тут можуть прийняти одночасно 145 людей. Загалом лікарня розрахована на близько 40 тисяч населення. Штат – 270 медичних працівників, із них 45 лікарів. Із тими мешканцями району, які повернулись з-за кордону, працюють сімейні лікарі. Коли я сюди приїхала, я просто сходила на лікарню, сказала, що я приїхала. Мені сказали, ну, посидіть вдома, якщо у вас будуть там симптоми, дзвоніть нам. Зараз працюємо дистанційно, з учнями, за графіком. Для ізоляції людей, які цього потребують, у лікарні є 8 місць. Лілія Христенко, новини на Суспільному, Сумщина. Поки захворювання на коронавірус у Білопільському районі немає. Загальна захворюваність на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції зараз на 20% менше, ніж було у цей же період минулого року, сказав головний лікар Юрій Мартиненко. 25 березня – останній день, коли у Сумах мали працювати ринки. За рішенням міської комісії з надзвичайних ситуацій, з сьогоднішнього дня вони мають закритись. Ігор Стрельцов вранці об'їхав кілька таких торжищ і побачив ось таку картину. Усього в Сумах 11 ринків на майже 4,5 тисяч торгових місць. У тому числі понад 900 з них для продажу сільгосппродукції. Моя колега Маргарита Лисенко вчора поспілкувалася з продавцями і покупцями центрального ринку. По обіду в овочевому ринку одні продавці вже почали складати з прилавків нерозпроданий крам, інші продовжують торгувати і діляться враженнями стосовно того, що завтра всі вони підуть у вимушену відпустку. А як ставитися до закриття ринку? Ну, до закриття я точно не можу вам нічого сказати, за здоров'я боїмося всі. Вам чесно. Супермаркети працюють. Чому ні? Супермаркети працюють? Чому? Ми так само працюємо, як і вони. Ми теж повинні працювати, бо ми теж їсти хочемо. Ми теж їсти хочемо.
Час від часу творюються черги перед овочевими прилавками. Такі скупчення людей та відсутність захисної маски пана Олександра не лякають. Чи не боїтеся, як щодо засобів безпеки? У Сумах немає коронавірусу, тому й не боюсь. Як тільки він з'явиться, почну боятися. До цих пір – ні. У Сумах живуть дуже гарні люди, тому коронавірус у нас і досі не зафіксований. Чи не боїтеся скуповуватися на ринку? Ні, не боюся. А маски не хочете носити чи рукавички захисні? Є, але порвалась. А чому ви не носите маску в місця масового скупчення людей? Сумки є, тільки що другий раз надіну. Точно? Да, у мене є сумки, бо ж везу, спішу на ринок бігом, щоб сказали, закриються. Так. Тим часом на селянському базарі майже порожньо. Лишилося кілька продавчинь, є поодинокі клієнти. Про закриття ринку продавці дізналися сьогодні зранку. Щодня тут працювали? Ні, я приїжджала цього разу в неділю. Будемо якось виживати тепер вдома. Хто знає, по всьому світу ж воно розкинулось, не тільки в нас. Так що, треба опасатися, життя дороже, ніж ринок. Чесно, для нас це погано. Чесно, для нас це дуже погано, тому що не буде ніякої торгівлі, а треба троє діток ставити на ноги і поїсти купити. А магазинам, маркетам все можна. Я не одобрюю це. Не привітствую абсолютно їх. Торгові ряди ось цього речового ринку зачинені ще від початку карантину. Натомість ряди центрального ринку зараз якраз зачиняються і продавці вивозять залишки нерозпроданого товару. Після обіду тут відвідувачів немає, лише порожні прилавки та складені в коробки нерозпродані товари. Зараз складаємо товар, бо скоро мають приїхати забирати його, адже молочна продукція, усюди терміни. Думає, згортати чи ні, на сьогодні й на час всього карантину також і продавець посадкової продукції Віктор. Ринок закритий, ринок закривається, ми теж, напевно, закриваємося. Тобто посадковим матеріалом також вам сказали, що не можна? Ну, нам такого ніхто не казав, хоча підходили і говорили, що посадковий матеріал – це сезонний матеріал, і тому бажано його, щоб було продати. Маргарита Лисенка, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. За інформацією обласного управління Національної поліції, за період із 19 по 25 березня за порушення вимог карантину склали 18 протоколів на фізичних осіб підприємців, які не закрились, сказав нам співробітник відділу комунікації Володимир Кузьменко. І на цьому я вам дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі на Суспільному.